Чого ми чекаємо від органів правопорядку, ну і зараз в цьому конкретному прикладі? Органи правопорядку повинні діяти в межах діючого законодавства суворо його дотримуючи, якщо... якщо в законі не написано, що поліція має право припиняти діяльність ночних клубів під час комендантської години, втручатися туди, перевіряти документ, вона нічого не має права робити. Тому, якщо ми вважаємо, що ці клуби не мають права працювати під час комендантської години, це повинно бути прописано в законі. І тоді поліція зможе реагувати. Поки цього немає, питань до поліції теж немає. У нас будь-який правоохоронний орган може робити тільки те, що прямо передбачено в законі. Якщо в його повноваженнях немає, він не має права цього робити. Це буде порушення Конституції, і відповідно профільного закону. Чому, власне, такі питання до поліції ставляться? Чому, власне, Чому до люди поліції вимагають? не знаю. Тому що люди, на жаль, у нас не досить юридично грамоті, не завжди розуміють, хто за що відповідає. Тобто, дуже часто пред'являються претензії до поліції, коли вона не може на це реагувати, в тому ж самому і до прокуратури, коли вона не може допомогти громадянам, бо у нас теж поміняли закони. А внаслідок цього пред'являються претензії, необґрунтовані. Тому в даному випадку до поліції питань немає. Поки не буде закону, який забороняє таку діяльність під час, наприклад, дії комендантської години і обов'язок поліції перевіряти дотримання цього закону, то поліція нічого не зможе зробити.